Вірте у дива в будь-якому віці, закликає герой чергового випуску програми «Зустріч для вас». Він – професійний ілюзіоніст, спеціаліст з ментальної магії. 40 років на ілюзіоністській сцені, на естраді працюю. І об'їздив дуже багато. Союз вдоль поперек кілька разів. Полміра побачив. В Полтаву не те, що тягне. Ну, это как к матери, к родной. Понимаете, чтобы любить Полтаву, вот нужно куда-то уехать, нужно поездить. Это лучший город на земле. А ще заступник директора Полтавської обласної філармонії Микола Біденко.